Геть короля. Сотні людей вийшли на вулиці Барселони, аби висловити своє невдоволення візитом Філіпа VI. Він прибув до Каталонії, аби взяти участь в конгресі, присвяченому мобільним технологіям. Тим часом у Мадриді досі тривають судові слухання щодо проведення в Каталонії референдуму про незалежність 2 роки тому. На лаві підсудних 12 регіональних політиків. Дії цих людей Філіп називає безвідповідальними і недемократичними. Ось учасники протесту впевнені, що насправді ці слова влучно характеризують позицію іспанської монархії. Під час акції люди жбурляли у поліцейських курячі яйця і палили посеред вулиці портрети Філіпа.